визначених міжнародною комісією із цінних паперів, от вона така якби абревіатура ІОСКО, кожне підприємство, незалежно від форми власності та підпорядкованості, цінні папери якого перебувають у біржовому обігу, має розкривати максимально можливий обсяг аналітичної інформації, корисний для зацікавлених користувачів. Відповідно, от на основі такої інформації про цінні папери, про вартість цінних паперів, одразу можна і отримати інформацію про ринкову вартість компанії. Вона загалом визначається таким показником, як market capitalization. Визначаємо його як шляхом множення ринкової ціни однієї акції на середню кількість акцій, що перебувають у обігу. Значить, де беремо оцю ринкову вартість акції? В біржових котируваннях, які презентуються от в цих лістингах на кожній біржі. Тобто це все можна ознайомитися. Середня кількість акцій, що перебуває в обігу, цю інформацію ми беремо із форми номер 2, звіт про фінансові результати, там в четвертому розділі. Ця інформація сьогодні обов'язково всі суб'єкти повинні розкривати. Значить, тут єдине, на що хотіла вашу якби акцентувати ще увагу, мабуть, ви так от в інших і дисциплінах, ну і загалом, от, хто цікавиться економічною проблематикою, часто стикалися там ринкова вартість, балансова вартість, інвестиційна вартість компанії. Тобто тут навіть так, більше говориться просто про вартість компанії і існують дуже різні підходи до її визначення. Так от дійсно є три підходи до визначення вартості компанії. В основу цих підходів покладено саме такий принцип оцінки за справедливою вартістю. От ви, коли будете вивчати міжнародні стандарти фінансової звітності, в 13-му стандарті він так і називається «Оцінка за справедливою вартістю». Виокремлюються три таких підходи, на основі яких вартість може визначатися оця справедлива. Це доходний підхід, витратний підхід і ринковий підхід. І на основі оцих і підходів і базуються види вартості компанії, тобто може бути ринкова вартість, вона логічно базується на ринковому підході до оцінки справедливої вартості, може бути балансова вартість, вона буде базуватися на витратному підході до оцінки компанії, і може бути інвестиційна вартість, вона буде базуватися на саме у цьому доходному підході до оцінки справедливої вартості компанії. Значить, якщо так було, щоб було зрозуміло в двох словах, коли ми говоримо про ринкову вартість, ми завжди одразу собі якби повинні в умі розуміти, що мова йде про щось пов'язане з цінними паперами. Тому що саме ринкову вартість компанії визначає якби цінність і ціна її акцій. І коли ж ми говоримо про балансову вартість компанії, ми про неї можемо дізнатися, відкривши баланс компанії. Відкрили баланс, знайшли цифру в рядку власний капітал всього, це у нас підсумок першого розділу пасиву балансу. Ота цифра, яка є на кінець звітного періоду по статті власний капітал, це і є балансова вартість компанії. І інвестиційна вартість компанії, яка ґрунтується на доходному підході і на грошових потоках, вона саме передбачає уже оцінку очікуваних у майбутньому грошових потоків, тобто там бухгалтерською інформацією практично, як кажуть, і не пахне, там саме йде більш така маркетингова інформація, ці всі моменти ми далі будемо розглядати на четвертому, на п'ятому курсі, але щоб ви така, мали розуміння, що дійсно вартість компанії може мати три виміри, і от коли ми говоримо про фінансові рішення, ми загалом ще говоримо в основному про оцю ринкову вартість, яка пов'язана з отриманням фінансування із такого джерела, як власний
капітал, тобто за рахунок акцій. Але завжди є певні альтернативи у компанії, і відповідно ми там далі це все будемо порівнювати. Треба сказати, що ринкову вартість компанії також можна розрахувати за іншою формулою. Для цього повинна бути інформація про оцей такий важливий коефіцієнт цінності акцій ПНЕ. Якщо він є вже якби розрахований, достатньо його помножити на значення чистого прибутку за звітний період, і теж можна оцінити ринкову вартість компанії. Цифра буде точно така ж, як і якщо б ми брали інформацію, от як на попередньому слайді. Тобто, якщо б ми брали ринкову вартість однієї акції і множили на середню кількість акцій обігу. Тобто тут цифри будуть однакові, то є два підходи, або-або, все залежить від наявної інформації. І от тут треба сказати, що одним із найважливіших стратегічних показників, який забезпечує корисну інформацію інвесторів про тенденції зростання їх добробуту та збереження їх фінансового капіталу, традиційно визнається показник чистого прибутку на акцію. І от в обґрунтуванні фінансових рішень ми і будемо брати його за основу критерію. Саме порівняння альтернатив, і там, де цей показник буде більший, ми і будемо на основі нього і якби обґрунтовувати ту альтернативу як кращу. Значить, як визначається цей показник ЄПС? Чи в нашому трактуванні він має назву прибуток на акцію. У нас теж є національний стандарт бухгалтерського обліку. От зараз вилітало з голови його номер, по-моєму, 27-й. Значить, або 24-й, це вже подивитися. Значить, але в міжнародному стандарті бухгалтерського обліку 33-му визначено саме регламентовано визначення базисного та розбавленого ЄПС. Нас загалом буде цікавити базисний. Він визначається шляхом зіставлення. Ну, якщо дуже просто, да. Це чистий прибуток поділити на кількість акцій. Ну, навіть в назві вже закладено, да, чистий прибуток на одну просту акцію. Чистий прибуток поділили на всі акції і вийшли на одну. Але в зарубіжній практиці, ну, поширеним таким інструментом залучення дольового капіталу, це є оці саме привілейовані акції, і тому по яким обов'язковість сплати дивідендів є важливою. Тому, якщо є у компанії ще й привілейовані акції, тому спочатку треба від чистого прибутку відняти оці оголошені дивіденди по привілейованим акціям, і вже після цього треба зіставляти із середньою цією зваженою кількістю простих акцій в обігу. Але українські компанії практично не імітують привілейовані акції, вони або прості акції імітують, або вже одразу облігації, тому що якби за своїм сенсом, да, привілейовані акції, вони десь по значимості подібні десь до облігацій. Тому в нашій практиці практично привілейовані акції не поширені. І загалом тому оцей прибуток, чистий прибуток на акцію визначається шляхом просто зіставлення того чистого прибутку, який заробила компанія, до тієї кількості акцій, яка є в обігу. Чистий прибуток значення беремо із форми номер 2 в першому розділі визначається, а от кількість акцій вона завжди у нас є в четвертому розділі. Ну і, до речі, там і визначається цей показник. Чистий прибуток на одну просту акцію у формі номер 2 в розділі четвертому. Тут важливий момент для прийняття рішень, який треба сказати, що зниження прибутку на акцію збільшує показник цінності акції. Та свідчить про те, що ринок переоцінює потенційні можливості компанії, а інвестори їй все ще довіряють. Значить, чому він збільшує показник цінності? Тому що воно знаходиться в знаменнику. Ну, логічно, якщо буде зменшено цей показник, значить буде покращено цей показник. Ну і треба сказати, що дуже часто відбувається маніпулювання цими показниками, якщо треба якби покращити ті або інші фінансові коефіцієнти для певних груп користувачів. І тут ще треба сказати, що дуже важливий вплив на прийняття фінансових рішень має така альтернатива, як викуп акцій.
І також викуп акцій дозволяє маніпулювати значенням показника прибутку на акцію у бік збільшення, тому що, знову ж таки, зменшується знаменник формули розрахунку. Тобто, якщо тут менша кількість акцій буде, да, от викупили, стало їх менше в обігу, відповідно, на меншу цифру поділено, значить, це значення буде більшим. І от оскільки такі, ну, якби факти відбуваються, це знову ж таки все залежить від того, яку інформацію хоче донести, ну, компанія до своїх потенційних користувачів фінансової звітності. У ці моменти треба обов'язково враховувати. Але ще в контексті викупу акцій тут важливо пам'ятати, ну, що викуп акцій здійснюється, ну, не від фонаря, да? Що таке рішення приймається на загальних зборах акціонерів. Воно приймається, що от, треба, давайте викупимо от акції на таку-то суму. Прийняли це рішення. І другим важливим моментом, щоб, ну, треба розуміти, що коли ці акції викупляються, їх не складають кудись там на полочку і здувають з них пиль. Значить, ці викуплені акції, вони повинні бути або протягом року, ну, як правило, протягом року, або перепродані, або якщо вони викуплені не для перепродажу, вони повинні бути анульовані. До речі, у нас там в нашому от кейсі, да, от коли в першій частині до нашого цього дев'ятого практичного заняття, ну, до дев'ятої теми, там якраз от йшла мова про це анулювання акцій. Тобто акції викупаються або для перепродажу, або для анулювання. Тобто вийшли ми з бізнесу, все, значить, і вони анулювалися. Ну і в цьому контексті треба сказати, що, в принципі, от всі операції, пов'язані з викупом акцій, це вони знаходять свого відображення у бухгалтерському балансі за рядком «Вилучений капітал». Це 45-й рахунок у нас. Ну і треба розуміти, що вилучений капітал є зареєстрованим капіталом, який був випущений і більше не знаходиться у обігу. І от якщо пам'ятаєте, коли заповнюється от перший розділ пасиву, ми завжди, у нас є зареєстрований, а потім вилучений капітал йде в таких якби скобочках, да, як, ну, як сторону, як зменшення. Тобто зареєстрований залишається ця цифра, що і була, вилучений показали, на яку суму акції викупили, і відповідно власний капітал уже компанії буде менший. Оце такі моменти, які пов'язані з викупом акцій. Ну і тут я думаю, що вам цікаво буде знати, для чого ж все ж таки підприємство викуповує власні акції. Ну, по-перше, щоб мати акції в розпорядженні, щоб запропонувати їх своїм співробітникам в рамках планів опціонів на придбання акцій. Пам'ятаємо, у нас там була така задачка, коли ми розглядали тему, пов'язану з аналітичними інструментами, які використовуються в управлінні персоналом. Також викуповуються акції, щоб забезпечити більш вигідні ринкові умови для власників акцій. Це саме, щоб покращити оці показники ЄПС. Да? Також, щоб збільшити розмір прибутку на акцію. Також це в цьому ж контексті йде. Але також, щоб мати додаткові акції у розпорядженні, щоб використовувати їх пізніше в своїй діяльності, наприклад, при придбанні інших компаній. В зарубіжній практиці це дуже поширений такий якби інструмент, щоб, ну, якби розраховуватися не грошима, а розраховуватися своїми акціями і взяти участь якби в капіталі іншої компанії. І також дуже важливий такий аспект, саме чому викуповуються акції, особливо якщо компанія така, ну, розвивається, це запобігти спробі ворожого поглинання компанії. Тому що, ну, ми знаємо, да, що є контрольний пакет акцій, це 50% плюс один голос, і відповідно, якщо якісь, ну, наші конкуренти якимось чином зможуть скупити наші, ну, акції, якщо вони будуть в обігу, якщо ми цьому не запобігаємо, ну, ніяким чином не будемо запобігати, відповідно, вони можуть, ну, якби, отримати саме контроль над нашою компанією, ну і плакали наші денежки, як кажуть, так? Значить, є у нас така економічна ситуація,
Значить, підприємство закінчило звітний рік з чистим прибутком у 2 мільйони 200 тисяч гривень. Середньорічна кількість простих акцій, що перебуває в обігу, складає 50 тисяч штук. Чистий прибуток на одну просту акцію склав 44 гривні. Ну, ми вже пам'ятаємо, що це треба чистий прибуток поділити на кількість акцій в обігу. От 2 мільйони 200 поділити на 50 тисяч, оці якраз 44 вийдуть. Далі, ринкова ціна акції складає 600 гривень. Це ми дізналися з біржових котирувань акцій. Цінність акції характеризується показником P на E і дорівнює 13,636. Як цей коефіцієнт визначається, ми теж тільки що подивилися. Підприємство планує 40% капіталізувати у нерозподілений прибуток, а 60% чистого прибутку розподілити. Так от, на рівні розподілу виникло дві альтернативи. Або витратити оцей чистий прибуток до розподілу на виплату дивідендів, або витратити чистий прибуток на викуп власних акцій. І от для того, щоб подивитися, куди ж краще все ж таки, ну, якби розподілити чистий прибуток, ми зараз і подивимося. І от ми знаємо, що такого плана рішення, саме критерієм для обґрунтування рішення буде значення чистого прибутку на одну просту акцію, коли мова йде, буде йти про дивіденди або пов'язане з викупом акцій. Ну і оскільки нам там ще потрібна буде інформація обов'язково про дивіденди на одну просту акцію, я сюди цю формулу вам додала, щоб ви потім її не шукали. Значить, ще раз повторюємо, чистий прибуток беремо із форми номер 2. Якщо є дивіденди на привілейовані акції, ця інформація береться у вже у розшифровках по бухгалтерському обліку. Так ми її не побачимо у фінансовому звіті. Далі, середньорічна кількість, це теж форма номер 2. Ну і, до речі, цей показник теж, він вже розкривається, ця інформація у формі номер 2. Дивіденд на одну просту акцію визначаємо яким чином? Береться сума оголошених до виплати дивідендів, ця сума оголошується на зборах акціонерів і ділимо на середньорічну кількість простих акцій в обігу. Значить, ми вже знаємо, що це у нас буде критерієм для обґрунтування рішення, але для того, щоб визначити цей показник, ми бачимо, що нам потрібно мати по двом варіантам ну, інформацію про очікуваний чистий прибуток, про очікувану середньорічну кількість простих акцій. Значить, для того, щоб потім порівняти ці два якби варіанти. Значить, для того, щоб це зробити, ми спочатку повинні підготувати інформацію про оцю середньорічну кількість простих акцій, яка буде в обігу, якщо ми викупимо власні акції. Проблема основна тут в чому? Скільки акцій викупити, коли у нас от є обмежений ресурс? 1 320 000. Значить, звідки ми цю цифру взяли? У нас тільки що там було по умові, що чистий прибуток до розподілу всього підприємства вирішило використати 60%. Значить, показуємо, що 60% від всього чистого прибутку, тобто оцей обмежений ресурс буде використано для розподілу. Всі остальні, решта частина піде у баланс, капіталізується. Значить, і відповідно, оцей 1 320 000, у нас є два варіанти, яких використати, але для того, щоб зрозуміти, яка альтернатива краща, нам спочатку треба підготувати інформацію про оцю середньорічну кількість простих акцій, що залишиться в обігу, коли ми викупимо акції. Але для того, щоб знати, скільки їх викупити, для цього проводяться певні розрахунки. І розрахунки потребують наявності інформації про дивіденд на одну акцію і, відповідно, оця ринкова ціна акції. Значить, дивіденд, як ми визначаємо? У нас є оця сума ресурсу, який планується використати. Ділимо на всі акції, які є в компанії, і виходить, що дивіденд на акцію складе 26,4 гривні. І є ринкова ціна акції, 600.
Ця інформація нам потрібна саме для того, щоб підготувати якби, інформацію для визначення, скільки акцій у нас може бути ну, для викупу, скільки ми можемо викупити. Відповідно, для того, щоб визначити оцю кількість акцій до викупу, ми спочатку визначаємо оцю таку якби, нову курсову вартість акцій, яка буде, ну, якщо, ну, тут, да, якби, якщо не виплачуються ну, якби, дивіденди, да, ну, якщо буде викуп власних акцій. Цю цифру ми отримуємо шляхом ну, додавання ринкової вартості плюс очікувані ці ну, дивіденди. Далі, коли у нас є інформація про цю нову курсову вартість однієї акції, значить, відповідно, ми вже можемо визначити кількість акцій до викупу, скільки можна викупити по цій ціні ну, на цю суму. Тобто ділимо, вийшло 2107 акцій можна викупити за от, 1 320 000. І, відповідно, бачимо, що в обігу в такому випадку, якщо ми викупимо цю кількість акцій, залишиться всього 47 893 акції. Підготували інформацію. Тепер про чистий прибуток. У нас інформація загалом, яку отримала компанія, є. Про кількість акцій, яка буде в обігу при першому і другому варіанті, інформацію ми підготували. І можемо визначити. Значить, дивимося. Критерієм у нас є показник ЄПС. Щоб його визначити, нам загалом потрібна інформація про чистий прибуток компанії. Отут я хочу звернути вашу увагу, ну якби не перепутать. Коли ми говоримо про показник ЄПС, береться весь чистий прибуток, який ну, згенерувала компанія. Ну і мінус дивіденди по привілейованим акціям, якщо вони там будуть. Але загалом береться весь чистий прибуток. То, що мова йшла от у нас в попередній табличці про розподіл прибутку, якщо б мова йшла про розподіл всього чистого прибутку, ну, значить, розподіляли б ту суму. Яка частка там, то, значить, то все бере участь саме у розподілі. Але для визначення показника ЄПС береться весь чистий прибуток. Ми тут показали. При цьому показуємо, що при першому варіанті, якщо буде компанія виплачувати дивіденди, кількість буде 50 тисяч акцій, тобто ніяких маніпуляцій не відбулося, ну і навіть не маніпуляцій, а дій, економічних дій. Якщо відбудеться викуп акцій, цих акцій буде менше, вже знаємо, в якій сумі ці будуть акції, відповідно визначаємо ЄПС. Ділимо чистий прибуток на кількість акцій, тут вийшло 44, тут ділимо 2 мільйони на 47 893 штуки у цих акцій і виходить уже чистий прибуток на одну просту акцію в другому варіанті буде 45,94 гривні. І от на цьому моменті ми вже одразу бачимо, що в принципі другий варіант є ну, цікавішим для компанії. Тому що ЄПС саме більше у другому варіанті. Відповідно, ми і даємо такий аналітичний висновок, що прийняття рішення про викуп акцій є доцільним, оскільки після викупу акцій показник ЄПС покращиться на 1,94 гривні, що призведе до підвищення курсової вартості акцій до 626,4 гривні. Ну, бачимо, що тут двома способами можна якби визначити далі, що ця цифра буде така якби контрольна. Тому що навіть якщо у нас є ЕПС і є оце значення цінності акції, коефіцієнт P на E, перемножити, також вона буде така вже. Значить, ну і відповідно, чим вищий чистий прибуток на одну акцію, це також ну, і говорить про підвищення, збільшення інвестиційної привабливості компанії. Але з позиції рядового акціонера обидва варіанти є рівносильними, адже вони будуть або мати одну акцію за ціною 600 гривень плюс дивіденд 26,4, або одну акцію з ринковою вартістю, що зросла до 626,4 гривні. Тобто такі дії більш потрібні самому підприємству, самому управлінському персоналу, ніж акціонерам. Тобто бачимо, що акціонери при такому розкладі нічого практично не втрачають, а компанія може покращити свої якби, показники і відповідно візуально якби, збільшити інвестиційну привабливість компанії за рахунок збільшення курсової вартості їх акцій і залучити додатковий капітал.
Оце один такий перший тип ситуацій, які можуть виникнути при фінансовому управлінні. Друга задача теж така цікава. Тут у нас будуть альтернативи, пов'язані саме з якби порівнянням двох таких джерел або за рахунок дольового фінансування, тобто за рахунок, ну скажімо так, акцій, да, компанії, випуску акцій компанії, залучати додаткове фінансування, але все або ж все ж таки взяти довгострокову позику у банку. Ну от подивимося, яка у нас є ситуація. Фінансовий результат від операційної діяльності компанії, ну також ще в зарубіжній практиці. Цей показник має таку якби скорочену назву операційний прибуток, або ще його називають EBIT, це такий більше такий американський показник, earning before interest and taxes, тобто прибуток до сплати оцих фінансових витрат на відсотки за позиковий капітал і до виплати податку на прибуток. Значить, чому такий показник взяти? Тому що в нашій от звітності, у нас, до речі, вона дуже така, ну, сильна, скажімо так, форма номер 2. У нас одразу все розкладено по полочкам, і інформація про фінансовий результат від операційної діяльності одразу можна побачити. Тобто є окремим рядком. А у багатьох зарубіжних звітних формах цього такого показника окремим рядком немає, і тому вони його визначають по-різному, часто відштовхуючись від інформації про там прибуток від продаж, а потім його коригують на адміністративні витрати, витрати на збук, або навпаки починають рахувати якби знизу вверх, тобто чистий прибуток, далі плюс оцей податок на прибуток, плюс оці всі фінансові витрати. Але для нашої практики це вже інформація про цей показник є готовою у формі номер 2. Так от бачимо, що цей фінансовий результат від операційної діяльності компанії склав у звітному році 15 мільйонів гривень. Фінансові витрати на проценти за поточними боргами склали 3 мільйони гривень. Підприємство має в обігу 40 мільйонів простих акцій. Чистий прибуток на одну просту акцію склав 15 копійок. Підприємство потребує додаткового фінансування унікального інвестиційного проєкту у сумі 20 мільйонів гривень, який, як очікується, збільшить операційний прибуток у наступному звітному періоді на 4 мільйони гривень в рік. І існують дві альтернативи. Або випустити 10 мільйонів простих акцій номіналом у 2 гривні, от якраз і буде оцих 20 мільйонів, да? 10 мільйонів акцій по 2 гривні. Або взяти довгостроковий кредит банку на 10 років під 12% річних у сумі 20 мільйонів гривень. Тобто або. І от яке краще рішення нам прийняти в цій ситуації? Знову ж таки, тут нам буде корисним показник чистого прибутку на одну просту акцію, показник ЄПС. Саме він і буде виступати критерієм для обґрунтування такого плана рішень. Ну, ми вже знаємо, як він визначається. Значить, загалом, для того, щоб вийти на його, ну, якби значення по кожній альтернативі, відповідно, ми повинні, ну, підготувати інформацію і по чистому прибутку, по кожному варіанту і по середньорічній кількості простих акцій в обігу. Ну і яку ми даємо тут кількісну визначеність рішення. Спочатку ми робимо таку якби розрахункову табличку, проміжну інформацію готуємо, щоб побачити, який буде оцей у нас очікуваний чистий прибуток по кожному із варіантів. Значить, ну, виходячи з тієї наявної інформації, яка у нас є для опрацювання, ми знаємо, щоб вийти на чистий прибуток, нам треба, щоб була інформація про операційний прибуток, ми повинні його зменшити на оці фінансові витрати, тобто інтерес, да, рейт оцей, якби, і відповідно витрати, які характеризують ціну позикового капіталу, відняти витрати на податки, податок на прибуток і вийти на значення цього чистого прибутку. Значить, і відповідно є два варіанти, або емісія простих акцій, ще одна називається, це дольове фінансування,
І другий варіант – це залучення довгострокового кредиту банку, боргове фінансування. І дивимося, от який у нас буде очікуваний операційний прибуток у наступному звітному періоді. В принципі, він буде однаковий, тому що незалежно від джерела фінансування, очікуваний прибуток буде на рівні 4 мільйони, значить показуємо, що ми, в принципі, очікуємо, що у наступному звітному періоді вже EBIT буде 19 мільйонів. Далі, оскільки нам потрібно вийти на значення чистого прибутку, ми тепер зменшуємо операційний прибуток на оці фінансові витрати. Значить, якщо ми залучаємо фінансування за рахунок простих акцій, у нас тільки залишається оте поточне боргові якісь витрати, які були, ми їх собі сплачуємо на рівні там 3 мільйони. Але якщо ми залучаємо довгостроковий кредит банку, у нас ще оці фінансові витрати зростуть на от суму, яка буде визначатися шляхом цих 12% річних на суму залучення позики. Тут у нас вийде 2,4, відповідно, фінансові витрати в другому варіанті у нас складуть 5,4 мільйона. Далі визначаємо очікуваний фінансовий результат до оподаткування 19-3, тут 19-5,4 отримали цифри, і визначаємо чистий прибуток уже після оподаткування. Визначили, да? От на цьому етапі вроді би дивимося, що вигідніше. Да? Але ми пам'ятаємо, що емісія простих акцій, вона збільшить кількість акцій в обігу, і в принципі, чим більша кількість акцій в обігу, тим це впливає на ринкову вартість саме от кожної акції. Тому і в основу ми і покладаємо для обґрунтування рішення показник ЄПС, який передбачає саме зіставлення чистого прибутку до тієї кількості акцій, яка буде в обігу. Ну і от тепер дивимося. Значить, ми таку формуємо аналітичну довідку. Ми знаємо, що критерієм у нас буде показник ЄПС. Нам, відповідно, щоб його визначити, нам треба чистий прибуток і кількість акцій. І от ми починаємо інформацію акумулювати. Значить, очікуваний чистий прибуток після оподаткування за ставкою 18%. Це ми перенесли з попередньої таблички. От тут бачимо, да, є. Тепер уважно заповнюємо графу, пов'язану з середньорічною кількістю простих акцій, що перебуває в обігу. Значить, оскільки буде здійснена емісія простих акцій, значить вони збільшаться ще на 10 мільйонів і вже в обігу буде 50 мільйонів штук акцій. Відповідно, якщо ми будемо визначати чистий прибуток на одну просту акцію, ми 13,12 ділимо на 50 мільйонів, відповідно, у нас вийде 0,2624 гривні або 26,24 копійки. Тобто було 15, тут вже бачимо, в будь-якому випадку буде покращення, да, показника, ніж в попередньому періоді. Але оскільки ми вибираємо між двома альтернативами, або емісія простих акцій, або залучення довгострокового кредиту. Далі прораховуємо ЄПС для другого варіанту. Знову ж таки, ми зіставляємо той очікуваний чистий прибуток з тією кількістю акцій, яка буде в обігу. В обігу у нас буде 40 мільйонів залишиться, тому що ми нічого не викупали, але і нічого не імітували. І тепер ми ділимо 11,15 на 40. І що ми бачимо, що в такому випадку чистий прибуток на одну просту акцію буде складати 0,2788 гривні або 27,88 копійок. І от на цьому етапі, да, отак от порівнюючи, вже бачимо, що тут чистий прибуток на одну просту акцію буде вище, а це дуже важливий такий аналітичний показник, який сигналізує користувачам фінансової звітності саме про покращення інвестиційної привабливості компанії. Тому, безумовно, там, де буде більше ЄПС, той варіант нам треба розглядати.
варіанти. І, відповідно, висновок, який ми можемо зробити, що доцільним є прийняття рішення про взяття довгострокового кредиту банку, оскільки чистий прибуток на акцію ЄПС у цьому варіанті буде вищий. Втім, потрібно пам'ятати, що кредит є більш ризикованим джерелом для компанії, і це може знизити значення показника ПЕ у порівнянні з тим, що буде при випуску акцій. Тобто, отакі.